Іван Карпенко Карий 100 Тисяч. Скорочено. Комедія в чотирьох діях. Дієві люди. Герасим Никодимович Калитка, Багатий крестьянин. Параска, жінка його, Роман, Син їх, Савка, кум Герасима Крестьянин, Бонавентура, Копач, невідомий єврей, гершко, фактор, Мотря наймичка, Клим Робітник. Дія перша. Ява Шоста. Роман, тут жит якийсь питав вас, і копач вийшов, Герасим один. Жит то діло, а копач морока, Ху, слава Богу, справився з ділами. Совершив купчу, і земельки прибавилось, і бумага зелена, мов земля, укрита рястом. Ох, земелько, свята земелько, Божа ти дочечко. Як радісно тебе загрібати докупи в одні руки, Переобрітав би тебе без ліку. Легко по своїй власній землі ходить, глянеш оком навколо усе твоє, там череда пасеться, там орють на пар, а тут зазеленіла вже пшениця і колосується жито, і все то гроші, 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 кусочками, шматочками купував. А вже і в мене набралося, тепер маю двісті десятин. Шматочок кругленький. Але що ж це за шматочок? Он жолодя шматочок. Так, так, однієї шпанки ходить дванадцять тисяч, чотири чи п'ять гуртів випасається скоту. Та що, свиней одних, мабуть, з тисяча, бо тож зимою тільки біля свини шість чоловік день при дні працює яким побитом жолодь достав таку силу грошей, не розумію. Я сам пам'ятаю, як жолодь купував баранців, самих різав, торгував м'ясом у різницях, а тепер багатир. Де ж воно набралося? Не інакше як нечистим путем. Тут не доїдаєш, не допиваєш, день при дні працюєш. Жінка з діжі рук не виймає, і тільки ж всього на всього двісті десятин. А то ж, мабуть, і в десять тисяч не вбереш, не спиться мені, не їсться мені. Під боком живе панок, смоквинов, мотається і туди, і сюди, заложив і перезаложив, видко, що замотався, от от, продасть або і продадуть землю. Ай, кусочок же двісті п'ятдесят десятин, земля не перепахана, ставок рибний і поруч з моєю, межа з межею. Що ж капіталу не хватає. Маю п'ять тисяч, а ще треба не багато, мало, п'ятнадцять тисяч. Де їх візьмеш? Прямо як ржа точить мене ця думка. Де їх взять? Де? Хіба послухать житка, піти на очей, купити за п'ять тисяч, сто тисяч фальшивих і розпускати їх помаленьку, то робітникам, то воли купувати на ярмарках. Мужик не дуже то шурупає в грошах. Йому, як розмальована бумажка, то й гроші. Страшно тільки, щоб не влопатись. Обіщав жит сьогодні привезти на показ. Може, це він уже й заходив, цікаво дуже бачити фальшиві гроші. Ява восьма Герасим і невідомий. Невідомий Здрастуйте вам, здрастуйте, той самий жит. аж мороз поза шкурою пішов. Ну що? А нічого приніс, е, показуй. Невідомий оглядається кругом, загляда у вікно, потім віймає гроші, все нові, несе до столу, розклада на столі. Теперечки пізнавайте почтенний, де тут фальшиві, а де настоящі. Герасим довго розгляда, придивляється на світ. От так штука, от так штука, не вгадаю, розгляда, не вгадаю. Невідомий знову зазира у вікно, і ніхто не вгадає. Я присягну на Біблію, що всякий прийме. Ета робота первий сорт. Ми не робимо такої дряні, як другі. Їх роблять у англичан, і англичанин їх возить, а я у нього агентом. Герасим ну і зроблені, ну і зроблені, прямо настоящі і не кажи, як дві каплі води. Всі однакові. Руб, руб, три, три, однаковісінькі, покажи ж, будь ласка, котра фальшива. Невідомий оце одна руб, і це друга три. Герасим, оці, оці, Та ти давай мені таких грошей, хоч лантух прийму. Як же ти їх розбираєш? Ммм, ето секрет. На що вам усе знати? Товар нравиться, візьміть, не нравиться, не беріть. Ми не нуждаємося в покупателях, ми їх розпустили і розпускаємо. Може, мільйон, і всі благодарять. Ви знаєте, теперечки речки тих денях скрізь доволі. Може, і у вас у кишені є такі самі. Герасим, ну так, звідки звідкіля вони у мене візьмуться. Хіба дав хто справді, А ну глянь, показує свої гроші. Невідомий розгляда. Так нема, коли є. От одна трьохрубльова, от друга. Хе-хе-хе, ета усе нашої фабрики. Свят, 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 та ти брешеш. Побей мене Бог. Герасим, дивна, от так штука. Оце кажеш фальшиві? Це я взяв від жолудів приказчика, Виходить, їх у жолудя доволі є. Он як люди багатіють, я їх помітю надірву край. От тільки одно мені дивно, чим же ти сам не торгуєш на ці гроші, а тільки другим наділяєш, невідомий. Ви все любопитнічаєте. Ну, а от чого ви не продаєте фальшивих денях? Віддіті, у всякого своя комерція. У нас фабрика на весь світ, другої такої фабрики нема. Ми продаємо тисячу за 50 рублей. Раз є не торговля, по-вашому, ми заробляємо мільйони, а люди в 20 разів більше. Ну а як би ми самі на ці деньги товари купували? Хто б тоді так дешево робив гроші? Герасом. і то правда розгляда гроші. Не надивуюсь, настоящі натуральні. Помітю і ці на дрива краї. Невідомий. У нас порядок, фірма почтенна, товар з Лондона прямо йдет в кожних мішках. Єжелі візьмете, то скажіть, сколько вам нужно, я буду телеграму пускати у Одесу, і англічанин сам вивезе їх на нашу станцію Герасим. Розпалилась до них моя душа. Сто тисяч візьму. Нехай вам Бог помагає. А коли вивезти? Сьогодні у нас субота, у понеділок можна, можна, Зачем не можна, усе можна. А ці дві бумажки, ти дай мені, може, я пробу зроблю, куплю на них щось. Навіщо, коли у вас свої є. А між прочим, візьміть. Так у понедільник увечері ви будете на вокзалі у тому місці, де для мужчин і для дам розумієте? Розумію, прощайте. Дай вам Бог з моєї легкої руки зробиться мільйонером. Герасим відповіда Спасибі. Невідомий виходить. Герасим сам. Тепер, коли б розмінять фальшиві гроші в казначействі. Самому страшно, щоб не влопаться. Хіба кума взять у компаньйони? Що ж, коли він чорта не боявся, то й не побоїться казначея, щоб розмінять гроші. Кращого компаньйона, якум не знайти. Дія друга ява третя. Герасим копач і Клим. Клим. Що? Хліба взяв окраєць, поки до обіду, то їсти захочеться. Герасим, І тобі не гріх, неділя свята, а ти ні світ, ні зоря вже й жереш. Не пропадеш як до обіда, попостиш хоч раз у тиждень. Однеси хліб назад. Стара Параско. Ява четверта. тіж і Параска. Параска на дверях з дійницею в руках. Чого ти гвалтуєш? Герасим, що це в тебе за порядки? Диви. Хто хоче, і бере без спросу. Мабуть, ти хліба не запираєш. Параска. Оце вигадав. Де ж таки, щоб хліб був не запертий, нехай бог миле, все заперто. Герасим. Один візьме, другий візьме, так і хліба не настачиш. Де ти взяв хліб, Клим? Та я ще вчора за вечерю заховав окраєць. Герасим, чуєш, Параско, хліб крадуть у тебе з під носа. Гарна хозяйка. Чого ж Мотря глядить? Параска. Ну, а що ж я зроблю, коли хватають як на Зарванській вулиці? Чи чуєш, Мотре, вже хліб крадуть, скоро самим нічого буде їсти? Пішла. Герасим, це так, це так. Однеси зараз назад, гріх у неділю снідать, Клим. Якби я спав у неділю, то й не снідав би, а то з цієї пори до обіду на ногах. Не ївши, охлянеш. Герасим. бійся Бога, хіба ти з'їси до обіда півхліба? Клим, отож бога треба боятися, щоб не з'їсти до обіда півхліба. Герасим одріж собі скипку, подависти нею, а то однеси назад. Клим. Поживишся скипкою, як собака, мухою. Пішов. Герасим до копача така з'їжа, така з'їжа. Що й сказати не можна. Повірите, з млина привезуть путь тридцять борошна, не вспієш оглянутись вже з'їли. Настане день, то роботи не бачиш, а тільки чуєш, як губами плямкають. Ява шоста Герасим і Параска. Параска. Та з великого розуму в дурний заходиш. Що це ти затіяв женіт Романа на позирівні? Герасим, а то ти про це думав, що довідалась за гроші, аж всередині похолонуло. Ну так що ж, тобі яке діло, Параска, не хочу я нікого за невістку опріч Мотрі. Сам казав, що будеш її сватать. Діти полюбились, я до неї привикла. Вона до мене. Дівка красива, здорова, зна всі порядки коло птиці, коло свиней, коло корів. Одно слово, хазяйка біля всього. В хаті як у кімнаті, я вже не здужую, а проти в неї скільки їх у нас не було. Ніхто хліба не спече, ніхто борщу не наваре, хоч і без олії іноді, а всі їдять не нахваляться. Герасим, не треба мені ні доброго хліба, ні доброго борщу, бо чим краще спече і смачніше зваре, тим більше робітники з'їдять. Мені треба невістку з приданим з грішми. Параска, тьфу на твою дурну голову. Герасим я тебе як пльоно, заміряється, її вдарить. Я васьома, ті ж і Савка, герасим. Ну, а як би були такі гроші, що всяке прийме, то ви б згодились достать таких грошей. Савка, я з охотою, коли люди багатіють, то чом же нам не попробувати щастя, надокучили прокляті злидні. Тільки горе моє грошей нема, а без грошей же не достанеш і фальшивих бумажок. Та й де вони є такі, як це ви кажете. Герасим. є, є, куме, та ви зараз від мене прийняли на 10 рублів фальшивих бумажок. Савка витяга гроші з кишені. Що це ви, куме? Господь з вами, мені так страшно стало, як тоді, коли ходив викликати без п'ятого. Розгляда, де ж вони тут? Це ви наглум мене підіймаєте. Гроші всі натуральні, як є. Герасим. Отже, поби мене Бог, меж ними є фальшиві, і таких грошей можна купити скільки хочеш. Пристанете в компанію, купимо сто тисяч, псавка. Стривайте, куме, помовчіть, нехай я опам'ятаюсь, бо з мене мало дух не випре. Сто тисяч. Тре голову потім тяжко зітхає. Ні, куме, може, ви жартуєте зо мною? Не до жартів мені, куме, самому, бодай я завтра сонця не побачив, коли жартую. Савка, покажіть же мені, котра настояща, а котрі фальшиві. Угадайте самі. Савка розглядає Не вгадаю. Герасим, оце вони. Ну як таких грошей не купить? Вийма з пачки три бумажки по три і одну рубльовку. Савка, ніколи в світі б не подумав, що це фальшиві герасим. Отже, не вважаючи на те, що гроші зроблені дуже добре, все-таки перше ніж купити таку суму, їдьте ви, куми хоч раз в казначейство, і розміняйте ці гроші. Як казначей прийме, то всяке прийме. Савка, добре їду. Тільки договір краще грошей. Скільки ви мені дасте, як купите. Герасим, а скільки хочете. Ну, скілько, від кожної тисячі, що купити мені сто карбованців. Герасим багато буде. Я ж таки буду гроші свої крівні терять, а ви тільки поміч мені дасте. Візьміть п'ятдесят від тисячі. Ні, куме. Коли вже труситься, то хоч знать, завіщо. А нехай буде по вашому. Отоді, куме, заживемо, га? Ява одинадцята. Герасим і Параска. Параска. Звели нам коне запрягти. Герасим, навіщо? У церкву поїду з Мотрою. Ще що, вигадай, до церкви можна й пішки піти. Тут недалеко три верстви. Туди три, та назад три, то вже шість. А люди в Київ ходять за 400 верстов, а ти не хочеш потрудитися для Божого дому і шість верстов. Ай-яй-яй, а ще й богомольна. Важка вже тобі пішки піти до Божого дому, шість верстов, худобу ганять в празних гріх. Блажень чоловік їже скотину милує. Що ж тобі більше коней жаль, ніж жінки? Скотина гроші коштує. Вона цілий тиждень робить на нас, а в неділю, що мала б відпочить гонив церкву. Це не по божому і не по хазяйськи. Параска. Та я ж цілісінькі тиждень на ногах і рублю, не покладаючи рук. Герасам. То ти, а то коняка. Ти собі робиш. А коняка тобі, та й знову робота та до роботи не приходиться. Хіба ти борону або плуга тягаєш? От як би ви вдвох з Мотрою крумера попотягали, то інша річ не дам коней. Пожалій скотину раз, вона тобі послужить десять раз. Іди пішки, Господь прийме твої труди і дасть тобі здоров'я. Та чи ж з розумом? Всякий знає, що ми хазяїни неабиякі, а я буду тьопатися стільки світу пішки до церкви. Ото тобою є, що хазяїни. і кожен скаже, що це по-хазяйськи, скотинка відпочива, а хазяйка пішки. Іди, іди, параско, пішки, Бог прийме твої труди, а коні відпочинуть завтра робота. Сором людям в очі дивиться, та ми ж пішки поспіємо на шапкобрання. Так буде, як у ту неділю. Люди з церкви, а ми в церкву. Не мніться, то поспієте, і не херовими, а кони грі ганять у неділю. А бодай ти пропав зі своїми кіньми разом. Пора сконилайся, щоб я часом ради неділі не дав тобі по потилиці. Бий, бодай, тобі руки посохли, і за до синяків не виходила, бий і на старість. У харцис, коняку жалію, а жінку бить збирається. Тьфу, отже вдарю, бий, бий, я не тікаю. Ах, ти ж відьма, чортова. то ти оце мене дратувати заходилася, та я. Кидається на Параску, хватає за очіпок. Входить копач, калитка цілує Параску. Дія третя ява друга. Входить роман Герасим. Ну ну, розказуй, як приймали, чим частували. Чи уподобались дівчата, га? Роман. У них були гості, пани якісь офіцери. хе Хе-хе, і ти рядом з панами, з офіцерами, он куди калитка заліз, що то гроші. Та мене, тату, у горниці і не кликали. Я на кухні обідав. Оце гарно. А сто чортів їх матері хозяйського сина і в хату не закликали? Ну, а Бонавентура що? Бодай той Бонавентура сказився. Тільки під'їхав під крильце, а він зараз скочив з фургона і почав кумедію представлять. Вірші читає по-турецькому, чи що балака. Люди аж за животи беруться та регочуть, а він рад, що на посміх здався. Та ще гірше тут вийшов і пузир. Тож регоче і закликає його у хату. Бо Навентура, показуючи на мене, каже: Кличеш і його, це каличин син, хазяїн гарний. А Пузир отказує. Оляк масті черва світить. Нехай каже розпряга коні та йде у застольну. Там і пообідає. У мене гості не такі, щоб рядом його посадити. Герасим Ах ти ж погань, репана, давно лизала панам руки, за верству шапку скидала, а тепер розжилася, компанію з панами водить і зараз морду пендючити перед своїм братом. Ах ти ж пузир з горохом. Та я, як позичав князеві гроші, то рядом сидів. Чого ж ти там зостався? Було б круть і додому Роман. Ждав бо на вентури, думав свиней купить свині, за остроухі, гарні свині. Я бачив. Та нехай їм чорт з їхніми свинями, коли вони самі гірш свиней. Роман, бачив я й дочок пузиревих, ходили з офіцерами на проходку, одягнені попанячі і ходять з вихилясами на стоящі паночки Герасим. Чорт, знає, що, покручі, роботи з нею ніякої. Знаю я, все подай, все прийми, від дзеркала вірьовкою не відтягнеш. Надвір не то зимою, а елітом. Виходить тільки на шпацер. На нам білоручки, дармоїди. Стривай лишень, хтось, либонь, під'їхав, біжить до вікна. Чиником Савка вернувся, і ноги затрусились. Іди по своєму ділу. Роман вийшов. Ой, пузирі, глядіть, щоб ви не полопались, а замість вас калитку розіпре грошовою. тоді я вам покажу, як хазяйнувать. Я не буду панувати, ні, як їв борщ та кашу, так і їстиму. як мазав чоботи дьогтям, так і мазатимо, а за те всю землю навкруги скуплю. Їдеш день, чия земля Калитчина. їдеш два, чия земля Калитчина. Їдеш три, чия земля Калитчина. Дихання спирає, а скотини, а овець розведу земля під товаром буде стогнать. Отоді і я скажу про пузиря. Оляк масті черва світить. Входить Гершко, одягнений чисто по городському. Ява третя. Гершко. Я можу вам помагать покупать землю смоквинова. Герасим. Як грошей даси? За чим гроші? Ми грошей не маємо, ми з розумом живемо. Як грошей нема, то й розуму Бог дасть. Помиляйтесь, Герасим Никодимович, не так, як розум є, будуть гроші. Хе-хе-хе. А може так, ну показуй же твій розум. І звольте з нашим удовольствієм. Смоквинов позичає на улучення хазяйства п'ять тисяч. Хе-хе-хе, яке там улучення, пхі? Меж до прочого, мені досконально звісно, що він уже п'ять і менє впроїв. Ну, добре, нехай собі їсть. Він любить смачно їсти. А ви любите землю. Давайте йому п'ять тисяч під закладну, візьміть добрі проценти, і земля буде ваша. Яким побитом? А скудново він візьме заплатити долг, га? Скудово, я вас питаю. Земля заложена і перезаложена у банку. Прийде срок платить, її будуть продавати з аукціону. Тоді ви і приймете на себе банк і земля ваша. Це виходить, я йому не позичу, а дам завдаток на землю ще й процент візьму. Зараз видко комерчеську голову, з вами легко діло мать, Герасим про себе. Що ж його робить? Два діла збіглось докупи. Кума ще нема, голова тріщить, треба подумать. Ви довго не думайте, бо до смоквинова уже приїздив фактор купувати землю. Ну, я його прогнав, бо без мене ні один єврей не має права гендлювати». Я фактур на цей куток, і смоквинов до мене належить. А якби тот, господин, поворотівся до мене, я б йому купив з одного слова, а теперечки на злість, тому, господину, желаю вам устроїть діло. Добре робиш, спасибі тобі. А від кого ж той фактор приїздив до смоквинова? Від денежного чоловіка, від жолодя. від жолодя? Григорій Моєсеєвич, будь ласка, не допустіть жолодя. Ідіть зараз до Смоквинова, обнадежте його, що я дам гроші під закладну і процент візьму невеликий. Тільки треба день другий підождать, поки я обернуся своїми ділами. Можна, а скільки ви мені дасте? А скільки ж ви хочете, Григорій Моїсевич? Дасте 150 карбованців тепер, а як поладнається діло, то ще 50». Помилуйте, Господь з вами, Бога бійтесь, де ж такі 100 карбованців за такий пустяк. Візьміть тепер 10 карбованців, а як діло скінчиться, тоді ще 25». Мені є даже странна, як чесний чоловік. За кого ви мене приймаєте? Невже ж мало? За ж більше? Ну що робить, нічого з вами робить. Давайте. Бере гроші, теперечки поїду прямо до Смоквинова. Ну, прощайте. Ява п'ята Савка і Герасим. Герасим, не мучте, куме, кажіть. Савка, годяться, куме, випускає шию герасимову з рук. Годяться, обніма Савко так само, як його обнімав Савка і держачи за шию, балака крізь сльози. Куме, соколе мій, куме, вашими устами Бог говорить, — цілує його. Я кращого слова від роду не чув, як пташка защебетала перший раз весною, так радісно зробилась на серці від цього слова. Скажіть ще раз це слово, скажіть, куме. Годяться, цілує його, говорить, — крізь сльози, годяться. Чого ж ви не радієте та плачете? Це я так радію. Як же, як розкажіть, я мало не заслаб, ждучи вас? Пустіть сідайте, вип'ємо, я вам розкажу. П'ють. Ви думаєте, я мало трусився в городі. Танцював так, що і зуб на зуб не попадав. Вчора хотів спробувати, чи приймуть у лавках, бо казначество було заперте. Оце підійду до лавки та й думаю, а що, як пізнаю, що фальшиві, та й назад. Заспокоюсь трохи, знов йду і знов вертаюсь. Нема смілості. Зайшов у трактир до кукленчихи, випив одну восьмушку, другу випив, попоїв добре холодцю і сміливість найшла на мене. Вийняв фальшиву бумажку, даю кукленчасі, а у самого серця затьопалось, і волосся чую, піднімається на голові. Та вже й не знаю, як я здачу взяв. А як вийшов на улицю, то вже й землі під собою не чув. Вершіть до лошкаря, купив пачку канату, даю знову бумажку, глянув на неї приказчик, прищурив око, у мене в душі захолонуло, а далі поклав у ящик і мені дав здачі. Тоді я оказничество купив гербову марку присяжного, прийняв і присяжний і дав здачі. Герасим, куме, я подарую вам ті сто рублів, ви має за продажню і рве. От вам, запродажня. Погуляємо ж трохи, а увечері куми, як смеркне на вокзал. А знаєте, треба щось видумать яку небудь причину нашій гульні, щоб не догадались бува, я ніколи не гуляю, щоб не було подозріння. А от що за я романа на Мотрі, от і буде причина нашій гульні. Гука, Параско, Мотря, Роман, а йдіть сюди. Ява шоста. Ті ж Мотря, Параска й роман. Герасим. Випий, стара, Параска, що це з ним п'є. Будьте здорові, Герасим. Обідив позир Романа, не закликав у хату. Так я женю романа на Мотрі. Мотре, підеш за романа? Мотря, а то ж. Герасим, стара, що ти скажеш? Я рада, що ти мене послухав, такої невістки пошукать. А ти, Романе, Спасибі вам, тату, що ви уважили мою просьбу. Дія четверта ява п'ята. Роман, Параска і Мотря. Роман. Скажете мамо батькові, що тут приїздив жит і сказав, щоб вони завтра були у смоквинова в обідню пору з грішми, бо жолодь землю перекуповує. Вийшов Ява Сьома Входить тихо Герасим, а за ним Савка, несе на плечах здоровий мішок з кожі. Ява восьма. Герасим сам світить свічку, засвітив, поставив, глянув на мішок, поцілував його. Герасим. Отепер пузир нехай скаже голяк масті чирва світить. Ще поміряємось, хто голяк. Він думає, що дуже розумний. Ні, братику, потягайся ще зо мною. Хе-хе-хе. Я ні то що. Я Й жида сьогодні обманив, поки мішок розшили, дзвінок. Він вийняв пачку, глянув я на неї гроші, всередині колотиться, а сам думаю, як би його обманить. Другий дзвінок. Жид зашемотався, бере мішок, не дає. Давай гроші, каже. Слово за слово, а тут третій. Я тоді і йому тиць замість п'ятьох та тільки три тисячі. Ха ха-ха, отак у шквар. А він, не лічивши, прямо в вагон. Входить Параска. Ява дев'ята, Герасим і Параска. Параска отступає за двері. Параска. Казав, щоб ти був обідню пору Смоквинова з грішми, бо жолодь землю перекуповує. Герасим ненароком глянув на мішок. Ха ха, чорта лисого, перекупе. Що ти там привіз? Чого ховаєшся від жінки? Покажи. Герасим несамовито підступа до неї. Я тебе попитаю, я тобі покажу я, я я тебе уб'ю, я тебе задавлю, коли будеш лізти, у вічі геть пішла. Я десята, входе Савка, Герасим. то вам п'ять тисяч. Савка, десять, десять, кажу вам десять, не розпалюйте мене, та не кричіть, бо беріть, беріть десять, щоб тебе за печінку взяло. Вийма з мішка пачки по тисячі навхрест, оперезані бумагою, а кум розгляда оце одна, а це друга, а це третя. Савка. Стривайте, куми, гляньте, Герасим, а що? Та це не гроші. Це чистісінька бумага. Як? Чиста бумага. От так машину підвела жидівська голова. Тільки на трьох пачках спереду і ззаду наклеєні гроші, а то все чиста бумага. Герасим хвата пачки, одну за другою перегляда. Бумага, обманив. Куме, він же гроші давав, я сам бачив. Хвата знов бумажки, розриває кида. Сама бумага, чистісінька бумага, несамовито. Ха-ха-ха, сто тисяч, ха-ха. ха Савка, отже, збожеволі, куме, заспокойтесь, що з воза впало, те пропало. Герасим озирається, хватає пояс на лаві і біжить з хати. Савка. Куме, куме, куди ви? Господь з вами схамініться, що з воза впало, те пропало. Входить Параска. Ява одинадцята, Савка і Параска. Параска, що тут таке, Боже мій милостивий, кажіть, куме, куди він побіг? Чого він так галаснув? Савка, сором признаться, гляньте, оце добро ми купили за п'ять тисяч. Як? Так, обманив жид, дав чистих бумажок замість грошей. А може, той не жид був, може, нечиста сила перекинулась в жида і отуманила нас так, щоб ми не роздивились і прийняли бумагу чисту за гроші. А господи, а Господи. Бать, яке нещастя скоїлось, чула моя душа, що з ним щось недобре діється. Та чого ж він побіг? Я й сам до пам'яті ніяк не прийду, всередині все колотиться, голос копача Поможіть, рятуйте! Ява дванадцята. Підводять Герасима. Він ще потягнув у себе воздух і витирає піт. Параска плаче. Старий, старий, Герасим, де я? Спазми? Копач, пийте воду подає. Герасим п'є. Копач, що з вами? Що це ви вигадали? Савка та годі, куме, буде здоров'я, будуть і гроші, а я навіки від них одрікаюсь. Ніколи в світі не буду хотіти більше, ніж Бог дає. Такої пригоди ніколи не ждав. Копач, які гроші? Савка, он, гляньте, як нас обманили. Копач, а, -а, -а зразу догадався. Опит велике діло. На тім тижні в городі була така сама оказія. І багато видурили п'ять тисяч. Герасим закльовуються воздухом. Ой ой, копач, бризкайте водою. Бризкають, Герасим піднімається. Та годі вам, Никодимовичу, убиватися, а заспокойтесь на грошей. От поїдемо на Боковенько, там є гроші, там є сила грошей. Вірте, що достанем. Мені само провидіння указує цей путь. Примети які скала, Копил так і копил так, а посередині кам'яна фігура. Не я буду. Герасим, обікрали, ограбили, пропала земля смоквинова, на що ви мене зняли з вірьовки? Краще смерть. Ніж така потеря ридає завіса.